Службу у Національній гвардії України Євген Літвиненко почав у 2012 році. Говорить, тоді навіть не думали, що в Україні може початись війна. Влітку 2014 року бійці підрозділу, в якому служив Євген, займали позиції в Амвросіївському районі. 24 серпня мали вийти так званим «зеленим коридором». 24 серпня покійний комбат, царство небесне, він мене якби і вберіг, бо я їхав, должен був їхати в його машині. Він був старший цієї машини бортової. Він говорить: «Єдь, шуруй в следующу машину, мені давай Андрюху пулеметчика». І потім, коли ми попали в засідку, то останні три машини підбивають. І там, де їхав сам комбат, того комбата потім опізнали по ДНК водителя цього зіла тьоску мого, до сих пор він вважається безвісти, пропавший. Ну і дуже багато хлопців було теж там і ранених в цій машині. Чоловік це говорить, згадувати той день важко. В Києві був парад, а в нас там був свій день не дуже добре. У мене ще якраз і в брата був в цей день народження. Він ровесник нашої рідненької України. Після того, як колону розстріляли, бійці попали в засідку. Два дні без припасів перебували у посадці. Потім їх взяли в полон. Наше начальство виходило на підконтрольну територію України і казало, що так і так, ми в кільці. Вона: «Прорвайтесь боєм». Говорить: «Боєм у нас нема чим прориватися, бо ми, це так буде братська могила». Чоловік каже, в полоні їм пропонували перейти на іншу сторону. Втім, присязі не зрадили. Євгена разом із побратимами обміняли на терористів 2 вересня 2014 року. Потім довгий курс реабілітації. У січні 2015 року чергова ротація. Події того серпня, говорить Євген, передати словами важко. В цих всіх зелених коридорах всі хлопці попадали в засідки. Це тупо був тір. Тільки ми в якості мішені. Запам'яталося на все життя і болючі такі моменти, коли і за своїх побратимів, яких вже немає, їх вже й не вернуть. Ну, це тяжко передати. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному.